Вітаю, шановні! Так, повертаємось до нашої місії по прокачці батальйону. Я пропустив там одну серію, тому що там було, ну, не знаю, там такі бої нецікаві були. Вони просто, коротше, виїхали, там два беттери, і вони здохли, і все, коротше. З піхоти їх просто поваляло. Я вирішив не викладати, тому що, ну, навіть, я не знаю, ну, на таке, коротше, я... Тому пропустив той відосик для вас, бо він нудний і тільки згаяти час. Так, є арта, але гра мені падлюка автоматично якимось хріном записала, коротше, на оцьому моменті. Тобто я дійшов сюди, взяв арту, я не збрегався після цього, коротше, і воно мені після того бою, коротше, воно мені записало. Я не знаю, яким чином, тому що я не протискав, коротше, сейв. Тож, у нас тепер є ця і М. А просто на ці очки я тепер ніяк не поверну, тому що автосейв спрацював сам по собі. Тож, доведеться якось колупатися трохи інакше. Ну, це мені вистачає. Тобто, 41 є, 35 тут є. Тому ми можемо подивитися і це одразу. Тому я пропоную зараз зробити як? По-перше, переозброїти. Вони поповнились. Давайте я візьму два наших танчичка. Стривай. Ти сюди. І нам треба буде докинути ще дві арти сюди. Ну, два танки я розкину на фланги, на всяк випадок, хай тримають, коротше. І раз, два. Арта нехай буде по центру відпрацьовувати, подивимось. Я тоді, тим більше я попередній бій, я зайшов, там у мене було кілька штучок всього їх, тих ТРТ, може штук 5, по-моєму. Тепер буде 8 плюс 2 танка. Я не хочу брати усі 10, тому що їм треба прикриття, бо там снарядів в них небагато. І зараз ми подивимось у такому розкладі. Дай мені, а давай зробимо так, о. А чого? Що за прикол? Каже, поповнила і не поповнює. Ех, ти ж. А давай. Давай я зроблю продати, купити. Сенс. Ось вона. Так. Сюди. Раз, два, три. Давай я ще одну куплю. Цю продам. 10, 10, 10. Воно не хоче поповнювати, тому що нема постачання. Ну, можна купити нові. Хе-хе-хе, прикольно. Що ж, ну давай. Так. Ага, воно. Хвилинку. Це прикол. А? Круто. Yes, sir. А ну дай. Та щось не промонулювалося, що так і потрібно. Та ні, на всіх така штука. Не знаю, може це якесь просто покрашено так. Тик, куди вийти, ви що? Дай мені якогось хлопчика. Оп! О! Бляха-муха! То ми обороняємо? За железку будемо махатися? Окей. Так, тоді ти. Бляха, ну у них там піхота. А звідки вони поїдуть? Звідти? Тут нікого, тут ЖД. А мої тут. Давай в будівлю. Стривай, другий сюди. Все, давайте сюди. Так, давай танчик сюди.
другий танчик сюди. Піхота, сюди, бляха, їх там валять, капець, вони не добігуть. А ви сюди, піхота, забігай, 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 давай. Та забігай, що ти там розлігся? Ой, дурний. Куди ти? Та всередину, ну боже мій, а. Давай. Так, все, забігли. Другий ще живий. Другий відступив. Другий, давай в цей будинок. Піхота не хоче в той будинок йти. Каже, манали ми тебе. Де ти там? До речі, це арта у Паша, я так розумію. А оцих, мабуть, нема снарядів. А ну дай. А де твій піхотинець, охоронець? Ага, ви сюди аж так. Теж. Стривай, ні. Просто хай побережуть патрики, тому що мені треба, щоб вони перестали шмаляти. Вони в них не влучають, я думаю, можна більше попер кудись там. Ти давай. Ти теж. Всі? Хто там ще навалює? Так, а ну. Оцих лупанили краще. А вони в дерево, ага. А ну стривай. Давай отак. Там поки танчики махають, гля як на параді.
Шикуюсь. Так. Ну давай здесь так. Танки там шо? Так, у него еще и пехота залишилась, нормально. Все, побегли назад, ага. Опа. Підкрадається, ля. До танка крадеться, до танка, каже. Піду подивлюся, каже. Так, РПГ в них нема, нормально. А що ваш іс? Ааа, ситься. Опа, а оце погано. Може зараз мені ввалити, до речі, в бочину в танчик. Стоїть попрямій, йому тупо дерево заважає, так. Ну ботик він трохи тупуватий, це мене рятує. О, прокинувся. Так. Так, він не роздуплився. Давай на. Та що ти? Дай. Дай. Де він там? Готов. Там когось валили, схоже, іс там вмер. Ну давай. Ага. Цього я щойно спалив. А де їхній іс? Іс спарився? Ось він. Тепер мені треба тільки перемолоти їхню піхоту і все. Ну дай. Третій сюди, четвертий сюди. Ну, проблем, каже. Ні? Що? Срали всі снаряди? Так, танчик стоїть. Кажи чесно, снаряди срали? Yes, sir, каже. А ні, от цього є. Ну? Чи далеко стоїш? До цього нормально, нічого не заважало. Давай трохи ближче. Давай, я вам дозволяю. Добре, давайте. О! Прокинувся одразу. А, давай ти сюди. А це в дерево хірач. От ти молодець. Давай ти сюди. А, ти сюди. Десь сюди. Цей. І ось цей, ось так. Їм дерева заважають чи трошки. Хоча я не сказав, щоб дуже. Затрамбували піхоту. Там вже нікого нема. Все, так. По цих не достаєте? А ну. Будеш? Ага, он він. Мінус два. Звідти шмаля. Ну, майже.
О! Он попрямее херачил. И цей дает нас. Давай так. А, він туди. Давай туди. Так. О. Все. Ну тут все. Що у вас? Ще хтось бігає? Давай так. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ой-ой-ой-ой-ой! Скинулись! Так, а ну так, якщо зробити? Капець! Чуваки в ліс вирішили піти сходити по гриби. Ну? Ну майже, майже, майже. Готов. Тепер там. Та що ти, ля? Лізуть і лізуть, а? Нема. І тих, і... Ті тільки з'явилися, одразу по ним влетіло. А ну давай. Тепер ці лізуть. Ну тут вже поліцейські якісь пішли, а там хто? Обходи, гля-гля-гля, з фланга крадеться, до артилерії хоче підійти. Ах! Тактик, стратег. Такий, та ну нахер, щось від дохера. І там на фоні. М1, А1. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Бідолага. Побігав ось там. Та ще й ртою накрило. Я херею. Воу-воу-воу-воу, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ай, нехай же. Стривай тут. Давай сюди. Так. Тих ганяють лісами. Ну от приблизно от така серія була перед цим. Тільки там швидше все скінчилося. Тут он, бляха, партизана цього зараз буду стріляти. 3 години. Так, цей вшився. Ну і? Що-що? Щось почулося? Ага, я! Техніка під'їхала, нічого собі. Так. Стоїть, не вилаз, а виліз, а нахер. Так, став. Як зупинити їх? Як їх зупинити? Який отряд побіг в атаку? Бляха, хто попер? О, ось і попер. Давай назад! Назад давай! Їде і шмаляє. Гля. Просто лупани туди.
Чи в тебе нема чого? А є. Опа, мені танк розвалили, серйозно? Ага. Так, всі вшиваються, вони з танчиком були, танк розвалили, вони відступили. Опа. Я вам звідси подопоможу. Мабуть. Тут ніхіра не бачу. Ну когось арта накриває, і своїх, і чужих. Я тут нікого не бачу. Бінокль. Літак є в мене. Ага. Один літачок в мене є. Правда, тут ніхіра не видно. Там десь хтось. Звідки? Як? Перемога. Бізон. СВДХ. Вал. Угу. Ну, десь таке. Мої втрати, їхні втрати. Так, трошки поповнення є. Але ми зробимо зараз інакше. Ми зробимо зараз адаптація. Консолідація. Давай. Опа. І подивимось одразу і це. Чи ні? Чи так? 420. Стривай. 10 штук це буде жорстко. Але вони всруться. Ши... 61 прогрес. Давайте тоді на цю серію завершимо. Так. А на наступну зіграємо оцими чувачками. Да, давайте так і зробимо. Тобто відкрилася арта вся, ще залишилось 25, і 61% ще не, точніше, 39% ще є, а накидуть вони там по 4%, тобто ми подивимось і наступну техніку. Ну, мабуть, так і зробимо. На цьому моменті все, тоді наступна серія буде з цими, N270. А на цьому все, забігайте ще.